Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас Скворцова». Завдання буде під номером 5. Тема «Знаходимо невідомий від'ємник і зменшуване». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Здогадайся, які числа або знаки арифметичних дій треба вставити, щоб одержати істинні рівності. Тобто, щоб рівність була правильною. Так називають істина. Істина. Тобто, це так і є. Це істина. Тобто, правильну рівність. Ну, давай розглядати по одному і тоді говорити. 26, щось, треба якийсь знак поставити, який ми знаємо знаки. Це додавання або віднімання. Трійка і дорівнює 29. Як ми аналізуємо, додавати чи відняти? Можна, звичайно, поставити додати, порахувати, потім відняти, порахувати. Але можна зробити трошки легше. І так, 26, а потім, тобто у нас було 26, так? А потім стало 29. 29 більше, ніж 26, чи менше? Тобто 26 ми збільшували чи зменшували? Звичайно, збільшували, да, отримали 29. Було 26 цукерок, а стало 29 цукерок. 29 більше? Ну, звичайно. Значить, ми додавали трійку. Дійсно, 6 додати 3 – це буде 9. І 2 десятки залишилось у нас. Далі, було 73, а стало 43. Було аж 73 цукерки, а стало 43. Зменшили число. А якщо зменшимо, це знак мінус, відняти. Перевіряємо. Тут у нас десятки, отже віднімаємо від десятків. 7 відняти 3 буде 4 десятки і 3 одиниці перенесли. 43. Все вірно. 64 додати якесь число і отримали 66. Ми знаємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І це буде 2. Як ми по-іншому просто це знайшли? Тому що такі приклади ми ще не розв'язували, але взагалі-то вірно ось так це робити. Але оскільки ми це ще не вчили, віднімаємо лише по одному числу, то треба просто подумати, що змінилось. Тут змінились одиниці. Було 4 одиниці, а стало 6 одиниць. Наскільки збільшилось одиниці? На 2. До 4 додали 2 і отримали 6. Так, добре. Далі, 81 відняти якесь число дорівнює 53. Взагалі-то повинні ми були б написати, що 81 треба відняти 51, і тоді ми дізнаємось це невідоме число. Але знову-таки такі приклади ми ще не навчилися розв'язувати. Тому думаємо, що змінилося. Змінилась кількість десятків. Було 8 десятків, а стало 5 десятків. 8 відняти 5 – це 3, тобто на 3 десятки змінилося. Значить, від 81 нам треба відняти 30, і тоді ми отримаємо 51. Далі дивимося, що тут у нас змінилось. Знову таки, взагалі треба від 86 відняти 83. Але знову таки ми це ще не вчили, тому дивимося просто, що змінилось. Десятки залишились, одиниці було 6 одиниць, стало 3. Отже, зменшилось на 3 одиниці. І дійсно вийде 83. Далі, було 36, стало 56. Знову тут невідомий доданок. Ми знаємо, що його знаходимо через дію віднімання. Але так ми ще рахувати не вміємо. Тому просто дивимось. Було 3, стало 5. Ну, тут 6 і 6, нічого не змінилось. Тобто робили щось із десятками. Було 3 десятки, стало 5 десятків. Скільки десяток додали? 2 десятки, тобто це число 20. Ось і все на цьому завдання вирішено. Не забувайте ставити лайки, вам не важко, нам приємно. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.